Доброго дня, мене звати Дорошенко Катерина, мені 33 роки, я з України. Народилася в селищі Катюжанка, що знаходиться в Київській області. Для вас, шановне журі, я пропоную свою роботу, виконану з глини, під назвою «Дістало». Цю роботу я розпочала робити незадовго до початку страшних подій на території України і завершила роботу 23 лютого. Тому, на жаль, не змогла надіслати її на конкурс, що був перед цим, оскільки знаходилася робота на території, що була під окупацією. Зараз нарешті я змогла дістати цю роботу і маю можливість вам її презентувати. Про що робота? Робота про сучасний стан світу. На жаль, так сталося, що всю нашу планету захопила страшна хімера, яка є уособленням різноманітних бід, які розривають нашу планету на шматки. Це пандемії, хвороби, конфлікти військові. Але є надія на щасливе майбутнє. Надія, яку уособлює людство, яке збирається в єдиний могутній кулак, кулак єдності, кулак сили і має можливість протистояти цій химері. Будь ласка, що буде далі, буде видно, але, на жаль, зараз протистояння в моїх очах виглядає саме ось так. Протистояння людства проти химери. Дякую вам.